Вітаю вас, друзі. Сьогодні буду із вами говорити як про хороше та дуже приємне. Забабахать. Вот, нормальну бавовну. Учора була атака на російську стратегічну авіацію у дуже глибокому російському тилу. Уважаємо сельчані і гості ворона. Сьогодні в районі 10 утра завершена атака безпілотними літальними апаратами на аеродром Сальце. Але так само будемо говорити і про погане, про вчорашній ракетний удар по Чернігову. І ми маємо робити висновки. Ми зобов'язані робити усе можливе і неможливе для того, аби берегти наших людей. Бо люди – це найцінніше, що у нас є. Бо ми не такі, як росіяни. Які виводи робимо? Ніяких. Для початку про удар по російському військовому аеродрому у глибокому тилу. Учора з'явилися фото задимлення у Новгородській області так званої Російської Федерації. Невідомі добрі безпілотники атакували російську стратегічну авіацію просто на місці її базування. Прошу соблюдати спокійствие. Сталося це на військовому аеродромі Сольці поблизу одноіменного населеного пункту у Новгородській області так званої Російської Федерації, і це приблизно за 500 кілометрів від українського кордону. Відео із місця події немає, зате є багато різних фото, на яких дуже добре видно, що, схоже, влучили саме туди, куди і треба. Російські пропагандисти і Міністерство війни так званої Росії визнали, що було пошкоджено щонайменше один російський літак. Так, стратегічної авіації. В результаті збросу, я так розумію, міни або гранати, поврежден воєнний самоліт. Чекаємо на супутникові знімки, щоб оцінити точно, які саме наслідки мав цей удар, але вже відомо про пошкодження російського стратегічного бомбардувальника Ту-22М3. Паскуда під назвою Ту-22М3 є носієм потужної і абсолютно неточної ракети Х-22. Саме такою було атаковано минулого року торговельний центр у Кременчуку. Подібні атаки на російську стратегічну авіацію відбуваються далеко не вперше. Тільки минулого року їх було декілька. Зараз удар по ядерним силам – це взагалі жесть. Які-то странні загадки. Владлен Татарський чомусь нову атаку вже не захотів коментувати. А минулого року прилітало так само по Ту-22М3. Була незначительно повреждена обшивка корпусов двох самолітів. Троє російських військовослужбовців технічного составу отримали смертельні ранення. Проте, за словами росіян, нова атака дуже серйозно відрізняється від усіх попередніх. Раніше, наскільки ми знаємо, російська стратегічна авіація була атакована за допомогою перероблених безпілотних Ту-141 «Стриж». Але цього разу росіяни стверджують, що начебто їхня стратегічна авіація була атакована за допомогою невеликого, скоріш за все, цивільного безпілотника. Підкреслюється, що применен беспилотник мультикоптерного типа. Вони не літають далеко. Основна робоча версія росіян полягає у тому, що якісь невідомі добрі люди узяли невеликий БПЛА, квадрокоптер, причепили на нього боєприпаси, підлетіли до аеродрома і скинули їх. Понятно, откуда они летят. Из області они и прилетели, как это в Москве было. Поэтому это тоже будет, к сожалению, продолжаться. Ні про які стрижі цього разу росіяни не заявляли. І це дуже і дуже цікаво, тому що, за їхніми словами, у такому разі невідомі диверсанти мали подолати відстань приблизно у 180 кілометрів, щоб донести безпілотник, а потім організувати цю атаку. Це говорить нам о тому, що где-то диверсійно-терористична група, вона пробралась через границю і запускала подобний тип безпілотного ударного апарата. І ще й іти у такому разі вони мали або із Естонії, або із Латвії. І це взагалі дуже погані новини для росіян, тому що виходить, із країн-членів НАТО можуть заходити диверсанти на кілька сотень кілометрів вглиб території так званої Росії. А раптом вони так і до Москви дійдуть. То, що в Москву був, мені здалі, це абсолютно точно. Але, друзі, враховуючи, що це була далеко не перша атака на російську стратегічну авіацію, росіяни наче як мали би зробити висновки. Які виводи робимо? Ніяких. Після усіх попередніх атак висновків вони так і не зробили, але, схоже, намагаються зробити зараз. В общем, було б неплохо построїти бетонні капоніри для защити. Вони пропонують побудувати укриття для своїх літаків, а поки цих укриттів немає, то натягувати сітку на аеродромах, аби убезпечити літаки від атак безпілотників. Но защитити і самоліти, і сооружения, по крайней мере, сетками. Я думаю, що
саме це вони і спробують зробити, аби завадити невідомим добрим людям атакувати російську стратегічну авіацію. Але це якщо вони ще встигнуть, і нічого до того моменту нового не трапиться. Ну, що робити, потерпимо. Давайте іще поговоримо про вчорашній ракетний удар по Чернігову. Росіяни, ймовірно, Іскандером били по драматичному театру у центрі міста. Окремі російські пропагандисти одразу почали звинувачувати, звісно ж, Україну у цьому ударі. Мовляв, ми самі себе обстріляли. Але на російському телебаченні прямо зізналися, що так росіяни завдали цього удару. Був нанесен удар, судя по всьому, Іскандером по зданню Чернігівського драматичного театру. Росіяни поранили майже 150 людей і 7 людей вбили, у тому числі одну дитину, 6-річну Софійку. Самі російські пропагандисти, на відміну від попередніх разів, майже не видавали людожерських заяв, а навіть сказали, що вони співчувають. Да, ми сочувствуємо гибелі любого мирного чоловіка, звісно. Тобто ми цих погибших людей сприймаємо як погибших російських людей, розумієте? Різницю. Але оці так звані співчуття абсолютно фальшиві, тому що, я нагадаю, той самий пропагандист раніше казав, що він дуже радіє ударам ірано-російських безпілотників, тому що головне, що вони падають нам на голови. Мені все одно, як вони називаються, прекрасним арабським словом «шахід» або прекрасним російським словом «герань», лише би воно літало і падало на голови. Але про співчуття оцей пропагандист казав абсолютно не випадково, тому що він хоче показати, що, мовляв, росіяни, вони насправді людяні, а от кляті українці беруть і росіян розчеловечивають. Я десь таке вже чув. Тобто вони-то нас повністю розчеловечили? Головне, що ми зробили, це коли дозволили собі розчеловечити росіян. Це головне наша ошибка. Звісно, це українці у всьому винні. Не росіяни, які запускають ракети у цивільні об'єкти, які вбивають дітей. Не росіяни, які закликають до геноциду, а саме українці. Винні у тому, що росіяни українців вбивають. От прям топіть цих дітей, топіть. І що парочки тройки взривів не вистачає в київському метро, ну а може бути і на Дніпрогесі. Україна має бути деукраїнізована. Рішіть окончательно український вопрос. Бачите, росіяни – це просто взірець, приклад людяності, а кляті українці узяли їх і розчеловечили. Але давайте поговоримо про висновки. Куди саме намагалися бити росіяни у Чернігові? Чернігівський облмуздрамтеатр. О 10-й ранку 19 серпня тут стартувала виставка «Люті пташки». Учора там був масовий захід на тему дронів-камікадзе. І коли росіяни дізналися про це, вони завдали ракетного удару. У цьому ударі винні росіяни, росіяни і тільки росіяни, тому що саме вони запустили ту ракету. Але мені здається, що на другому році повномасштабної війни і на 10-му році російсько-української війни необхідно більш відповідально ставитись до заходів безпеки. Щонайменше, не варто проводити подібні заходи поблизу кордону із так званою Росією або поблизу фронту, тому що якщо росіяни б'ють балістикою із невеликої відстані, у людей просто немає часу нормально піти у укриття. Абсолютно очевидно, що подібна подія стане пріоритетною ціллю для російських окупантів. Але тим не менш про неї анонсували публічно, хоча й не сказали де саме, але це дізнатись насправді для росіян не так і складно. І цю подію погодила місцева адміністрація. Захід було заздалегідь офіційно узгоджено з місцевою владою ВЦА. Місце було надано місцевою владою. Росіяни виродки, і вони мають відповідати за кожен удар по території України. Але й ми повинні робити висновки і припинити легковажно ставитись до нашої власної безпеки. Ми маємо цінувати і берегти людей. Те саме стосується не тільки Чернігова, а й наших окремих дуже розумних командирів, які люблять розселяти особовий склад у одному місці, щоб росіянам було легше вбити наших військових, або командирів, які люблять відправляти колони у атаку. Нещодавно росіяни опублікували дуже неприємне відео, як вони розбили колону нашої 37-ї бригади морської піхоти, коли її якісь надзвичайно розумні командири в лоб
колоною відправили на штурм. У нас є велика системна проблема із окремими командирами, які не цінують життя людей. І рано чи пізно це може призвести до катастрофи, тому що маленька совєтська армія ніколи не переможе велику совєтську армію. Ми не маємо права діяти і ставитись до своїх людей так само, як росіяни ставляться до росіян. Якщо ми як держава не будемо робити висновки, якщо не будемо вчитись на помилках, бажано на чужих помилках, то ціна за нашу перемогу буде у рази більша, а вона і так надзвичайно висока. Ну а ми із вами, звичайні громадяни України, маємо робити усе можливе та неможливе зі свого боку, аби захистити наших військових і їм максимально допомогти. Але самою тільки матеріальною допомогою ми кардинально ситуацію не змінимо. Українське військо потребує серйозних системних змін. І я сподіваюся, що для збереження життя наших солдатів такі зміни усе ж таки будуть.